продовжуємо і завершуємо попередню лекцію. Минулого разу визначили складність у найгіршому випадку. Розглянули приклади і подивилися, що воно не завжди так очевидно, як нам бажалось би. Зараз розглянемо складність у середньому. І теж побачимо, що воно не зовсім не очевидно може бути. Так, значить, значить, нехай на множині всіх входів довжини m. У нас задано певний імовірнісний розподіл. І тоді ми можемо визначити складність у середньому як просто математичне очікування від витрат. Ну, я визначаю часову складність, просторова складність визначається так само, так? Позначаю з рискою стандартне позначення для осереднених величин. І у нас це буде сума по усіх х з множиною xn, імовірність виникнення цього х на витрати алгоритму по обробці цього входу. Ну, класичне математичне очікування, так? Нічого зайвого. От. Ну і що ми маємо для цієї оцінки? Ну, по-перше, як співвідноситься складність у середньому та складність у найгіршому випадку? Ідеї, думки, гіпотези, припущення. Не більше. Що не більше? Складність у середньому. Ну, звісно. У вас складність у найгіршому випадку – це максимальне значення цієї функції. Тому якщо цю функцію замінити на максимальне значення, відповідно, все лише збільшиться. Тому складність у найгіршому випадку завжди не менше за складність у середньому. Або складність у середньому завжди не більше за складність у найгіршому. По-друге, якщо у вас є складності за різними операціями, так, то якщо у вас є Т-штрих від n і Т-два штрихи від n, складності за різними операціями, що можна сказати про сумарну середню складність за обома операціями? Менше ніж равно сумі а ось ні. Вона дорівнює. Дорівнює, тому що в нас є лінійний оператор мат очікування. Мат очікування від суми дорівнює сумі мат очікування. Ось. Тобто тут аналіз простіший, ніж у випадку. В найгіршому випадку, тому що у вас буде усереднення усім задачам, ну і це буде усереднення, ну, фактично, двійна функція, яку ви розглядаєте, функцію витрат. Ось. Ну, можна тут використовувати дуже прості обмеження. Так, на третє зауваження, я його не буду писати, а ви запишіть. У вас складність у середньому не завжди адекватно оцінює складність алгоритму.
Тому що ми тут припускаємо, що в нас є певний ймовірнісний розподіл, а на практиці ви не завжди можете сказати характер випадковості вхідних даних. Відповідно, оці ваші оцінки на розподіл можуть бути неадекватні з самого початку. Тобто, ще раз, у вас складність алгоритму середньому не завжди може адекватно відображати складність алгоритму. І це пов'язано з тим, що ви не завжди знаєте, як саме, яким чином випадково розподілені дані наші. Якщо ви це знаєте, то все добре. Ну, зазвичай ви це знаєте, зазвичай воно рівно ймовірно. В багатьох випадках. Але не завжди. Да. Добре. Повернемось до сортування вставками, яку ми досліджували минулого разу. І зараз оцінимо середню кількість обмінів у першому варіанті. Нагадаю, перший варіант у нас був, коли от у вас є елемент xi, і ви розглядаєте цей бік і знаходите те місце k, де його треба поставити. Так? Ну, от i мінус 1 до k. Так. Тобто розглядаємо справа наліво. Значить, оцінимо середню кількість порівнянь. Так. Це в наших позначеннях було ось так. Ну що ми робимо? У нас ми починаємо з другого елементу, завершуємо n-тим елементом, так. І нехай нехай xi – це випадкова величина, яка дорівнює витратам на ітому кроці. Де і у вас відповідно до двох до n. Ну тоді ваша середня кількість порівнянь – це буде просто матчокування від суми xi2, xi3, xi1 і так далі. Так? Сума ксішек – це загальні витрати вашого алгоритму, матчокування – це середні витрати вашого алгоритму. І оскільки матчокування у нас лінійне, це буде просто сума середніх витрат на кожному кроці. Так. Ось. Тепер треба оцінити власне витрати на ітому кроці. От. А витрати залежать від того, на яке саме місце k ми потрапляємо з місця i. Ну, під час сортування, так? От. Ну і тут мені знадобиться трохи комбінаторики. Так, значить, тут так. Значить, дивіться. Ведемо таку подію. H з індексами U і V, яка полягає у тому, що у перестановці x1, xm серед елементів x1, x, v, мінус 1 рівно u елементів менше за елемент xv. Так.
Навіщо саме така подія і чому ми приділяємо їй увагу? Ну, тому що якщо ця подія виконується, то на кроці номер B елемент XV стане на місце у плюс 1. Бо ось ця частина відсортується, і цей елемент, оскільки він буде більше рівно за U елементів, ну, то він буде після сортування більше за перші U елементів і менше за U плюс 1. Тому він стане чітко на місце номер U плюс 1. Чому U плюс 1? Тому що так зручніше. Ось яка буде ймовірність такої події? Ну, подивимось, скільки в нас таких перестановок власне існує. В першу чергу треба обрати ось ці перші V елементів. Всього в мене n елементів, я обираю перші v, так? Ось. Це буде десь елемент, як позначаю від x1 до xv. Так? Так, я пам'ятаю. Що ми нарушати, ми не робимо затрати? Що не робимо? Затрати. Витрати, затрати. А де в тебе затрати, котиком? В тебе випадкова подія, треба оцінити її ймовірність. Тут про алгоритм взагалі ще мова не йде. Розкажи мені, як всі є один. Тому що. Ці один буде десь на ОМО в кінці той точки. Чи ти про що? Можеш подивитись на алгоритм сортування вставками, ми його минулої лекції в вигляді деякого псевдокоду виписали. Дуже умовного псевдокоду. Так, ви мене збили. Обираємо перші ви елементів. Це така кількість варіантів. Оскільки всі елементи у нас різні, то ми їх можемо вишукувати за зростанням єдиним способом. У вас є один єдиний елемент, що за зростанням має у плюс перше значення. Так? Він займає, ну, він повинен бути елементом xv в цьому випадку. Так? І це буде елемент номер у плюс 1 за зростанням. А інші елементи можуть бути розташовані як завгодно. Тому треба розглянути всі можливі їх перестановки. Ну, та відповідно маємо мінус 1 факторіал способів їх попереставляти. От, і нарешті в нас залишились ще елементи з v плюс першого по n, які також треба якось попереставляти. То xv плюс 1 xm буде переставляється як завгодно, відповідно тут буде n мінус v способів їх переставляти. Ну, власне, ми побудували процедуру, яка вам дає перестановку, для якій виконується ось ця властивість. Так. Тобто ми обрали перше V елементів, на V місце поставили U плюс перший елемент за зростанням серед цих елементів. От, примусово поставили, так? А все інше переставили, як нам заманеться. Всіма можливими способами. От, відповідно, кількість буде дорівнювати, але це треба перемножити всі ці варіанти. От. Ну і якщо замість це підставити його значення у факторіалах, у вас одержиться. Чи їх буде от рівно n факторіал поділити на v таких перестановок.
Значить, що приємно? Від У не залежить. Тобто вас, ну, відповідно, ймовірність події H у V, ну, буде точнісінько 1 поділити на V. Вас на кожному кроці це елемент XV може потрапити на довільне місце, ну, під час сортування з рівною ймовірністю. Да. Ну, але ви вже повинні відчути, що складність у середньому це не проста річ. Позначимо через МКІ, це власне кількість порівнянь, якщо нам потрібно елемент XI поставити на місце К. Скільки порівнянь ми зробили? Якщо воно менше, нічого не робите, ось ви це місце не знайшли. Тому ви завжди робите на одне порівняння більше за оцей відрізок, якщо місце всередині. І рівно стільки, якщо ви дійшли до кінця. Так? Тобто у вас це НКІ рівнює І мінус К плюс 1, якщо К строго менше за І. Власне, І мінус 1, якщо К дорівнює І. А, стоп. Єрунду какую-то написав? Там першим просто І. І мінус К. Якщо вас треба розглянути весь масив, ну, ви робите на одне порівняння менше, ніж у загальному випадку. Бо вам не потрібно з нульовим елементом порівнювати, його у вас нема. Ня? Ну і відповідно можна вже оцінити математичне очікування XI. Це буде сума по усіх можливих К. К у нас буде від 1 до І. Власне, у вас елемент XI ти може зайняти будь-яку позицію від першої до І. Так. Тобто ймовірність того, що І той елемент потрібно поставити на позицію номер К, поможе на витрати, які пов'язані саме з цією постановкою. Ня? Ну, якщо це підставити, давайте краще так. Значить, по-перше, всі ці ймовірності однакові і дорівнюють 1 на І. Да? Вон там, довели. Ось. А ці вирази, ну, різні в двох точках. Там в К дорівнює 1, і в К не дорівнює 1, вони різні. Ну, тому окремо виписуємо. Що буде при К дорівнює 1, а буде І плюс 1, а, І мінус 1, вибачте. А тут буде сума К від А до, від 2 до І, І мінус К плюс 1. От.
бачимо тут. І мінус 1, і мінус 2, і мінус 3. Ну, це буде сума 1 плюс 2 плюс 3 плюс і мінус 1. Ну, я вже так, щоб ці суми не розписувати, ось. Відповідно, це буде сума всіх чисел від 1 до і мінус 1. Очікування не повинно вас лякати, тому що це усереднення. Так. Ну, якщо що, ви це все повинні робити і без мене. Ті, хто знав, робить ви іспити з комбінаторного аналізу. Відповідно, складність у середньому для кількості порівнянь, яка буде обчислюватися як сума і від 2 до n, і навпіл, плюс 1 друга, мінус 1 на i. Це в нас буде що? Ми розписуємо це в три суми, щоб не паритись, так? Перша сума це буде 1 друга, а тут сума усіх чисел від 2 до n. Ну, це сума всіх чисел від 1 до n мінус 1. Так, відповідно буде n, n плюс 1 навпіл, мінус 1. Далі, сума 1 других від 2 до n. Ну, там буде n мінус 1 доданок, і кожен доданок дорівнює 1 друга. Відповідно буде n мінус 1 навпіл. Ось. Мінус сума виразу, ну, це 1 друга плюс 1 третя. Плюс 1 n. Це що таке? Ну, це не ряд. Ряд це нескінченна сума. Тут нескінченна сума. Ми звали її гармонічне число. Гармонійне число, так? Ось. Але ну, воно гармонійне починається з одиниці. От це буде n-те гармонійне число мінус 1. Да? А як веде себе гармонійне число? На другому листі. Ну, гармонійне число веде себе як логарифм плюс константа Ейлора-Маскероні плюс щось омаленьке, так? Ну, в нашому випадку достатньо написати просто ось так. Тобто різниця між hm і логарифмом можна обмежити цю різницю певною константою, ця константа взагалі дуже маленька. Ось. Ми бачимо, що тут n квадрат, тут n, тут логарифм від n. Що ми залишаємо? Ну, звісно. Константи логарифм усі включаються в t від n, тому що t від n тут побільше. Да? Тепер можете відкрити оцінки в гіршому випадку, які ми минулого разу проводили. І там для першого варіанту, на гіршому випадку, ви робили n квадрат порівняння. Так? В другому варіанті n квадрат навпіл порівняння. Бачимо, що в середньому ви робите n квадрат на 4 порівняння. Тобто вдвічі або в 4 рази менше. Да? Так. Тепер обчислимо кількість обмінів. В середньому, який ми робимо. Але мені вистачить ось цього фрагменту. Позначимо через e та i кількість обмінів, які ми виконуємо на їдному кроці. Thank you.
пам'ятаєте, у вас кількість обмінів завжди не більш... Ну, тобто, вона або дорівнює кількості порівнянь, або на одиничку менша. Так. Ще раз, якщо ви дійшли до кінця, то ви зробите кількість порівнянь таку ж, яку і кількість обмінів. Ви повинні обмінятися з усіма елементами. Так? Якщо ви не дійшли до кінця, то ви робите на одне порівняння більше, за яке ви бачите, що все, далі можна нічого не обмінювати, елемент вже на своєму місці. Ось. Тобто має місце ця система нерівностей. Якщо ви це все просумуєте і візьмете матоочікування, то ви держите, що матоочікування від суми іток буде більше за матоочікування від суми ксі, яке дорівнює, власне, з цьому виразу асимптотично, так? А менше ось цьому виразу плюс m. Ну, звісно, у вас плюс m включається в тетравітон, ви про нього забуваєте. Тобто звідси ви маєте, що складність у середньому за кількістю обмінів також буде дорівнювати n квадрат на 4 плюс тетравітон. Ну, відповідно, загальна складність буде сума цих двох виразів, буде n квадрат нахил плюс тета біда. Знову, бачите, точні вирази, вони вже складні. Вони складні і нічого нам не дають. Тому що різниця між оцим виразом і оцим виразом не суттєва. М'я? Так, домашнє завдання. Розгляньте другий варіант. І виведіть оцінки складності в середньому для кількості обмінів, кількості порівнянь. Переконайтеся, що вони будуть такі самі. Тобто у вас другий варіант порівняння ставками має кращі оцінки в найгіршому випадку, але в середньому ці варіанти однакові. Тобто якщо вам на вхід у алгоритм сортування йде випадковий масив, так, випадкова перестановка елементів, то в середньому обидва варіанти сортування ставками зроблять одну і ту саму кількість операцій. Але переконайте все на себе. Не? Добре. Леонід.